Ми розпочали наш форум з фільму, який нагадав про Майдан. Бо справді 5 років тому і в ці дні майже усі тут присутні, я бачу велику кількість знайомих облич, були на Майдані і не просто спостерігачами, а кожен на своїй позиції, чи на барикаді, чи як керівник штабу, чи як політичний провід, виконував свою функцію і вів боротьбу. Якби тоді хтось спитав, які перспективи, якби тоді хтось спитав, як ми переможемо, не дав би відповіді ніхто. Бо жодна раціональна теорія не могла дати відповіді на питання, як перемогти. І тільки дух, твердий дух Майдану, мільйонів українців, які були на Майдані, вони дозволили тоді встояти, вони дозволили тоді перемогти. І, власне, більшість тут присутніх є не просто, наголошую ще раз, учасниками, є ядром і кістяком Майдану, який змінив історію України. І я хочу всіх вас з тим привітати. Де 5 років минуло. І, напевно, цей період для того, щоб не просто робити оцінку того періоду, аналізувати його, а переосмислити той період. Бо тільки коли ми його правильно переосмислимо, ми і зможемо приймати правильні рішення на завтрашній і післязавтрашній день. На моє глибоке переконання, за тих 5 років відбулись епохальні зміни, і не тільки в Україні. Епохальні зміни в світі, до яких спричинила Україна. Я знаю, як багато критичних заваг до того періоду. Але я хочу спитати, якби 5 років тому, цей же ж день, ми з вами мали біля якоїсь бочки на Майдані розмову, і хтось би розповів, що через 5 років українська армія буде однією з найпотужніших армій Європи і буде успішно стримувати російську агресію. Якби хтось вночі біля вати розповів далі, що через 5 років в Україні не буде жодного пам'ятника Сталіну або Леніну і жодного міста, яке би символізувало той жахливий період нашої історії. Якби хтось розповів, що гаїшників хабарів на дорогах не будуть брати, а щоб отримати довідку в ЖЕКу, не треба нести обов'язково в кульку пляшку і якийсь подарунок. Якби хтось сказав, що весь світ об'єднається навколо України в боротьбі проти Росії і будуть наложені санкції проти Росії. Якби хтось сказав, що на українських радіо буде звучати більшість української музики і поступово на українському телебаченні. Повірте, кожен відповів би, що це фантазії. Або сюжет з роману Кожелянка, як фантастичний сюжет про майбутню Україну. Але за 5 років ми змогли вийти на той рівень, коли ми можемо говорити про всі ці речі як про досягнення. Якби хтось сказав, що буде своя українська церква, незалежна православна церква, це теж сприймалось би як фантазія, але це реальність, в якій ми сьогодні живемо. Тих 5 років – це не просто 5 років. Це епоха, яка змінила Україну, яка змінила весь світ. І на моє глибоке переконання, тих змін би не відбулося, якби не команда Народного фронту і керівник Народного фронту Арсеній Яценюк, Олександр Турчинов, Арсен Аваков, наші депутати і наші міністри.